Поламані ребра, пошкодження уламками очі та ампутація руки – це не весь перелік травм, які отримали постраждалі внаслідок ворожої атаки по Дніпру 26 травня. Російська ракета поранила понад 30 мешканців Дніпра. Сімох з них доставили в Мечниково. Троє були у вкрай важкому стані. Їх відразу відправили до реанімації. Найтяжче поранення – у 52-річної жінки та 44-річного чоловіка. Дуже шумний. Такий як реактивний звук. І я буквально за пів секунди я під завалами опинився. Нічим пошевелити. Мене врятувало тільки те, що в мене одна рука була на поверхні. Я схопив цеглину, щось, якийсь кирпич, і став стукати. І тільки так мене знайшли. Так би, мабуть, мене вже. Не було. Сергія, важка травма голови, поламані ребра, поламані кістки таза, стегно, але він відновлюється. Вали більш важка ситуація, відламками її пошкодило дуже очі, лице, і планується зробити ще кілька операцій, щоб відновити зір. Уламок російської ракети влучив і у Дмитра Олексійовича. Чоловіку 80 років. Він саме йшов вулицею за водою, як почув гучний звук. Зреагувати, каже, не встиг. Уламок поцілив у руку. Якби не оперативна допомога медиків, каже дідусь, міг просто стекти кров'ю. Принарядив і вирішив піти взяти дві баклажки 6-літрової водички. І пішов не в лоток, де я, а пішов до скважини кілометра півтора прогулятись туди-обратно. Туди пішов одною дорогою, а на обратному поті, думаю, пойду маршрут далі, прогулки. І вдруг в районі железнодорожного ліцею, тільки вийшов я на ту дорожку, слышу шум. Летить ракета. Я всім бажаю 80 років виглядати так, як ви. 80. 80. 80 років. Молодець. Все, спасибо. Чотирьох інших постраждалих, яких доправили до лікарні у стані середньої тяжкості, медики оглянули і вже відпустили додому.